Привіт, друзі! Після закриття кордону Україною та країнами ЄС на сьогодні з'явилося дуже багато нових важливих змін і винятків, про які ви обов'язково повинні знати. І 16 березня Польща повністю закрила свої кордони, але закрила не для всіх. Потрапити в Польщу в першу чергу без проблем, звісно, зможуть її громадяни. Кордони для них будуть завжди відкритими. Проте поїхати в Польщу також зможуть і українці, і громадяни інших країн. Зробити це зможуть і люди, які мають карту поляка, карту побуту або які мають право на постійне або тимчасове проживання на території Польщі. Також які ведуть транспортний засіб для перевезення вантажів. Подружжя або діти громадян Польщі і ті, які знаходяться під опікою і охороною громадян Польщі. Люди, які хочуть поїхати на роботу, також зможуть це зробити. Для цього потрібно мати відкриту робочу візу та активне запрошення. Щоправда, можуть бути випадки, коли людей із малим терміном візи або якщо це перша віза і ви ніколи не були за кордоном, можуть не пропустити. Це рішення прикордонники приймають на власний розсуд, не зважаючи на чітке рішення уряду про право перетину кордону. Люди, які їдуть просто по біометричному паспорті, перетнути кордон не зможуть, оскільки це туризм, а така ціль не передбачена урядом. Кордон ви зможете перетнути автомобілем або бусом місткістю до 8 людей. Але свою поїздку плануйте наперед, оскільки від сьогодні, як заявив Володимир Зеленський, міжміський рух не буде працювати, тому навіть доїхати до кордону буде проблемно. При проходженні кордону ви повинні повідомити прикордоннику точну адресу ваш контактний телефон, оскільки після перетину кордону ви будете зобов'язані перебувати на карантині 14 днів. Карантин означає те, що ви просто будете зобов'язані перечекати цей час вдома. Заборонено навіть вихід до магазину за продуктами. Якщо ж ваш роботодавець не надав вам мешкання для очікування цього терміну, то вам нададуть місце обсервації для очікування. За порушення умов карантину вам буде загрожувати штраф 5000 злотих. Тому, якщо ви або ваші друзі сьогодні або в найближчі дні будете перетинати польський кордон, обов'язково поділіться цим відео із ними, щоб вони були готові. Якщо ви тільки плануєте робити візу, щоб поїхати на роботу, то хочемо повідомити вас, що візовий центр Польщі на даний момент не приймає документи для відкриття візи, так само, як і чеське консульство. Проте оплатити візовий збір ви можете зараз, а саму дату подачі вам буде призначено, як ситуація стабілізується. Цим самим ви скоротите час на очікування потім. Що стосується тих українців, які зараз знаходяться на території Польщі, то вони при бажанні в будь-який час зможуть повернутися в Україну. Якщо ж вони вирішать залишитися за кордоном, це також дозволяється. Кордон можна зараз перетнути тільки на автомобілі та мікроавтобусі. Діставшись кордону, знайти вільне місце в автобусі чи автомобілі дуже буде важко. І зараз дуже часті випадки збільшення цін на перевезення до кордону. До прикладу, із Варшави за довіз до кордону просять заплатити 200-400 злот. Просто проїхати через КПП теж просять від 100 злот. Також, як я вже і казала, що навіть приїхавши в Україну, міжміський транспорт вже не працює. І, наприклад, доїхати із кордону, до прикладу, в Харків чи Одесу, це буде дуже проблемно та дуже дорого. Якщо вам не терміново потрібно повернутися в Україну, то я раджу вам звернутися в найближче українське консульство. І щоб вам було простіше це зробити, то посилання на всі телефони в описі. Мінусом цього варіанту є тільки те, що списки людей, які повернуть авіарейсом, можуть складатися досить довгий час. Також зверніть увагу, що навіть якщо у вас буде можливість перетнути кордон на автомобілі, то вас пропустять тільки через деякі пункти, які дуже часто змінюються. Тому для того, щоб точно знати, через який пункт вам їхати, в описі я залишу посилання на карту, яка в реальному режимі показує ті пункти пропуску, які зараз працюють. Що стосується Чехії, то починаючи із 16 березня і до 24 березня, крім закритих кордонів, там ще й обмежили вільне пересування по всій країні. Тобто людям дозволяється тепер переміщатися тільки на роботу, в магазини і аптеки. В будь-якому разі, тим українцям, які знаходяться зараз в Чехії і хочуть повернутися в Україну, потрібно буде заповнити спеціальну форму, в якій вказати свої дані. Після цього український уряд через деякий час повідомляє вас про дату і авіарейс, яким ви зможете повернутися в Україну. Посилання на цю форму я також залишу в описі. Незрозуміло є ситуація для українців, які знаходяться в Чехії по польських візах. Немає ще інформації, як буде визначатися відповідальність за перебування і роботу на території іншої, аніж віза країни. Часто отримуємо звернення з проханням пояснити, як діяти у ситуації, коли термін документів, які дають право перебування у Польщі, завершується.
Інформуємо вас, громадяни України, які вимушені залишитися в Польщі через обмеження на кордоні, а термін їх легального перебування в Польщі завершується з 15 березня, мають вирішення цієї ситуації. На звернення посольства України прикордонна варта Польщі погодилася не накладати санкції на громадян України, термін перебування яких на території Польщі закінчується і вони не мають можливості виїхати в Україну через застосування обмежень на кордоні з метою оголошення стану епідемічної загрози в Польщі. Але кожен випадок розглядатиметься індивідуально. Якщо останній день легального перебування особи припадатиме на день 15 березня чи наступні дні, польські служби пообіцяли адміністративні чи карні санкції до громадян України не застосовувати. Тобто норма діє лише для громадян, термін дії документів, яких закінчується після 14 березня. Якщо ж у вас дана ситуація склалася раніше, чи ви за певних обставин вже маєте протерміновану візу чи безвіз, то дана норма на вас не розповсюджується і прийдеться відповідати за дії чи бездіяльність згідно чинного законодавства. Я продовжу тримати вас в курсі всіх важливих новин і подій, як і раніше, і відразу розповідатиму вам про всі зміни, які будуть відбуватися. Тому підпишіться просто зараз, щоб нічого не пропустити. І будьте здорові!